Це пан В'ячеслав, лікар з величезним стажем. Вже 30 років він лікує людей, які проживають у гірській місцевості. Каже, що матреформа необхідна, але потрібно про неї детальніше розповідати як пацієнту, так і лікарю. Адже на даний час існує ряд питань, які вимагають термінового вирішення та чіткого пояснення. В реформі чітко не прописано, яку медичну допомогу має надавати первинна ланка. Конкретно, які види допомоги. Там пише надавати найбільш поширені. Вони, це дуже якось не конкретно визначення, тому що в вашому розумінні це можуть бути такі і такі хвороби, в моєму такі і такі. І тому, скажімо, якщо я хворому відмовлю в наданні цієї допомоги, бо я рахую, що вона не входить в цей перелік, я можу порушити закон або його не порушити. І повинна бути якась чіткість в цьому. Друге запитання, дійсно, який тут зараз буде нормований чи ненормований час у лікаря? Бо я зараз, проживаючи там, фактично в мене по ситуації, я не говорю, що я кожен день зайнятий, але бувають такі ситуації, що звертаються хворі в будь-який час, дня, ночі, свято, не свято, і живучи там, ти не маєш права їм відмовити. А дана реформа, вона взагалі узаконює це право, тому що лікар робиться, він не має хворому права відмовити в будь-який час. І закон не передбачає. Лікаря взагалі як живу істоту, яка теж має якісь свої проблеми, має мати якийсь вільний час, він повинен надавати допомогу і все, тому що це прописано в законі. І ти заключив з хворим декларацію, ти якби від нього залежиш. Ти йому не надав допомоги, він завтра з тобою декларацію розірвав, навіть тебе не повідомиш. Власне, дати відповідь на ряд цих та інших питань приїхали з робочим візитом депутати Верховної та обласної рад. Вони кажуть, що для них важливо почути думку місцевих медиків та пояснити норми закону. Адже спільна робота місцевої влади, уряду та лікарів повинна принести позитивний результат. Закон зобов'язує вирішувати проблеми інтернету, оті всі технічні питання, забезпечення лікаря першого рівня робочим місцем, комп'ютером, медичною системою для його роботи в подальшому. Це все є зобов'язанням в законі органів місцевого самоврядування. Коли я чую такі звернення, що немає інтернету в селах, в районах, то безпосередньо це є запитанням до місцевої влади, до місцевих депутатів, чому вони не фінансують, не виділяють відповідні кошти. Тому що з Києва, чи міністр охорони здоров'я, чи будь-який народний депутат, ми не можемо приїхати і зробити за місцеву владу їхню роботу. Тим більше в форматі децентралізації регіони і місцеві бюджети мають сьогодні кошти. Тож вони зобов'язані їх використовувати на те, що запустить державний механізм, і саме головне питання охорони здоров'я мають бути поза межами конкуренції. Тому що створити робоче місце для лікаря – це прогарантувати громадянам своєї громади або свого міста доступність до того лікаря і якісну медичну допомогу.